6 травня. Деталі на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. У Дніпрі замінували міську раду. Повідомлення надійшло до поліції близько 3 години дня. Людей з будівлі евакуювали, а вхід оточили патрульні та муніципальна варта. Співробітники кажуть, деталі мінування не знають. Говорят, вроде бы сообщение о том, что здание заминировано. Больше вы ничего не знаете? Никакой информации. Мы, во-первых, не в этом здании находимся, а в соседнем. И сообщает муниципальная варта. Кількість мінувань у Дніпрі б'є рекорди, кажуть рятувальники. 26 об'єктів за останній тиждень. Зранку надходило повідомлення про закладену вибухівку в торговельному центрі та аеропорту. Вибухотехніки і кінологи перевірили все, вибухівки не знайшли. 4 травня у нас було замінування, 16:47 надійшло повідомлення, готель «Дворянський», готель «Абрі» і торгово-розважальний центр «Дафі». І також цього дня вже близько 20:00 надійшло повідомлення, лист на офіс супермаркетів «Ашан» про замінування 20 об'єктів. Це і приватні квартири, і розважальні центри, і готелі. Надходило 26 повідомлень про замінування, усі повідомлення виявилися хибними. Цього тижня ми вже побили рекорд. Це найбільша кількість замінувань за тиждень. За кожним фактом хибного мінування в поліції порушують кримінальну справу. Телефонним терористам загрожує до 10 років позбавлення волі. У нас є інформація, що це робиться з Російської Федерації. Цією справою зараз займаються співробітники поліції, які відпрацьовують всі ці адреси. Також кіберполіція займається. Смертельна аварія на трасі у Криничанському районі. Водій легковика не впорався з керуванням та на великій швидкості влетів у дерево. З понівеченого авто тіло чоловіка діставали рятувальники. Обставини аварії з'ясовують. Чоловіка, який стріляв з багатоповерхівки на парусі, затримали. Зловмисником виявився 42-річний місцевий мешканець. Раніше несудимий. У поліції кажуть, свої дії пояснювати відмовляються. Найближчим часом йому вручать письмове повідомлення про підозру. Нагадаємо, у п'ятницю на провулку Парусному з вікна квартири стріляли по людях. Постраждали двоє пенсіонерів. Одному куля влучила в голову, іншому пошкодила одяг. У поліції дії чоловіка кваліфікували як хуліганство. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Агресивний пасажир у 21-й маршрутці. Чоловік кинувся із ножем на людей. Під час сварки раптом дістав ножа і наніс двом попутникам кілька ударів. Розправою погрожував і решті пасажирів, а потім зійшов на одній з зупинок. Кривдника затримали, а поранених забрала швидка. Вийшов, погрожував оточуючим, люди на це зреагували, викликали патруль, його затримали і доставили до Самарського відділку поліції для з'ясування усіх обставин події. Притон та лабораторія у приватному будинку. У Кривому Розі затримали чоловіка, який виготовляв вдома метамфетамін та надавав притулок наркозалежним. Під час обшуку поліція вилучила сліп-пакети з наркотиком, речовини для його приготування та пістолет із набоями. Організатори такого відпочинку загрожують позбавлення волі до 5 років. Свинина, картопля та цукор подорожчали у Дніпрі за останній тиждень. Ці продукти в ціні додали менше гривні. Натомість яйця, молоко, гречка, макарони, олія та курятина подешевшали. Вартість останньої знизилась на 4 гривні. Стрибків цін до кінця травня економісти не очікують. Говорять, ситуація може змінитись лише наприкінці місяця. Почати тиждень без м'яса закликають зірки. Пол Маккартні, Гвінет Пелтроу та Кейт Мос підтримують всесвітній рух «Понеділок без м'яса». Його прихильники вважають, що відмова хоча б на один день від їжі тваринного походження врятує планету від глобального потепління. Як саме? Дивіться далі. На сніданок – овочевий салат, на обід – фрукти. Візажистка Анна Воєводіна сьогодні не вживає м'яса. Полгода назад моя подруга приехала из Германии и рассказала про такую инициативу, как «Понедельники без мяса». Она не веган, я тоже не веган, но эта информация очень смотивировала меня для того, чтобы хотя бы просто попробовать.
Такі легкі понеділки розвантажують організм та контролюють вагу, каже Анна. Обмеження м'яса в раціоні допомагає не лише людині, а рятує землю. Третина зерна на планеті, ба навіть цілі плантації рослин та тропічних лісів перетворюються на корм для тварин. Промислове тваринництво, цей сектор, він відповідальний за 18% всіх викидів парникових газів. Це більше, ніж увесь транспорт на планеті. Для того, щоб отримати 1 кілограм м'яса, зрештою, потрібно витратити в десятки разів більше води, ніж на вирощування рослинного аналогу. Захисники природи для своєї ініціативи обрали понеділок, тому що з нього починається робочий тиждень, і організм після активних вихідних має відпочивати. У багатьох ресторанах світу у цей день не подають м'ясні страви. Дієтологи такий рух схвалюють. Без м'яса можна прожити не тільки один день, а можна прожити і більше днів. Наш організм, знаєте, він хоче віддихнути від м'яса. Чому? Тому що для того, щоб переработати м'ясо, організм витрачує дуже багато кілокалорій. Ми, українці, славимося дуже сильно і займаємо перше місце по потребленню свинини. На його переработку організм витрачує максимальне кількість часу. Також дієтологи радять влаштовувати дні без яєць та молока, хоча б тимчасова відмова від цих продуктів тваринного походження дасть організму перепочити. Анастасія Катаєва, Ірина Камінська, Олександр Петровський. Деталі. Амбулаторію з нуля зводять у Томаківці. Вона обслуговуватиме понад 6 тисяч пацієнтів. Зовні зсередини відповідатиме сучасним стандартам. Приміщення буде енергоефективним, а в кабінетах новітні обладнання. У медзакладі працюватиме лабораторія та з'явиться приладдя для телемедицини. На Дніпропетровщині працюють вже 4 таких амбулаторії – у Лубойківці, Іванівці, Придніпровському та Прядівці. Прямо сейчас мы строим 18 новых сельских амбулаторий. Каждые 2 недели одна из таких амбулаторий открывается. Еще одна амбулатория, которая строится прямо сейчас, это амбулатория в Томаковке. Она будет обслуживать более 6 тысяч жителей самой Томаковки и близлежащих сел и поселков. Это абсолютно новое строение со всем современным медицинским оборудованием и оборудованием для телемедицины. В этой амбулатории предбачається полный пакет надання медичних послуг, гарантованный пакет. Мы будем тут проводить лабораторные дослідження. Не у всіх амбулаторіях проводяться в нас лабораторні дослідження. ЕКГ проводиться для пацієнтів, а також в цій амбулаторії проводиться телемедицина, зв'язок з обласними спеціалістами обласної лікарні імені Мечнікова. Двометрова пастка для коня. У Кривому Розі жеребець провалився у каналізаційний колодязь, застряг там задніми ногами. Допомогли місцеві та рятувальники. Вони витягнули тварину мотузкою та передали власниці. Кінь не постраждав. І це всі новини у випуску. Наступний о 18:30. Наш сайт 34.ua. Залишайтесь деталями.